В Одеському російському театрі відбувся фінал шкільної ліги сміху. За перемогу боролися 7 команд від різних шкіл Одеси, а також команда з Харкова. Юні таланти приготували ефектні гумористичні та вокальні виступи. Допомагали їм зіркові тренери, спеці у гумористичній справі. Одеська юракадемія підтримала команди вже вчетверте, виступивши генеральним партнером шкільної ліги сміху. Переможців очікував особливий подарунок від провідного вишу. При поддержке народного депутата Украины Сергея Васильевича Кивалова, Национального университета Одесской юридической академии, которая выступила генеральным партнером сегодняшнего мероприятия, проходит школьная лига смеха. И это очень важно. Вы знаете, юмор объединяет. Очень важно, когда дети сегодня имеют возможность выступать на сцене, реализовывать себя, реализовывать свой талант. И очень знаково, что это мероприятие сегодняшнее проходит именно в Одессе, и именно Национальный университет Одесской юридической академии, которая славится своими талантами, выступает генеральным партнером данного мероприятия. До виступів команди готувалися довго, а репетиції доводилось поєднувати з навчанням. Тренер команди з символічною назвою «Команда» Григорій Гущин каже, що школярі сприймали все на люту і результат не змусив їх чекати. 8 балів із 8. Фінал – діло складне, а школьникам ще складніше. Мені в 3 рази складніше, тому що я ніколи в фіналі Ліги сміху не був, вот, к сожалению. Це от вопрос к учителям, як вони, що вони з ними роблять, що вони все запам'ятають, все прямо танцюють. В деяких питаннях школьники намного сильніше, ніж студенти і взрослі люди, тому що йому раз сказав, він все зрозумів. Після виступу команди не стримували емоцій. Для кожного із них – це новий та незабутній досвід. Це ж ЗНО вже в 4 класі ввели, будь вона неладна. Женщина? Да-да, це я вам, не загораживайте моєго сина. Мама? Клас! Мы просто в шоке. Все баллы, мы такие рады. Кто молодец? Мы молодцы! Выступление суперское. Суперское настроение, выступление. Все отлично, все на уровне. Взяли, сорвались, психанули и пошли на полную. Зазначимо також, що в Одесі вперше відбувся творчий фестиваль «Академія сміху». Команди з різних вишів боролись за кубок президента Одеської юридичної академії Сергія Ківалова. В університеті активно підтримують творчі захоплення не тільки студентів, а й школярів. Первичная профсоюзная организация при поддержке нашего президента университета Сергея Васильевича Кивалова является генеральным партнером школьной лиги смеха. А школьная лига смеха сейчас, в данный момент, она уже является всеукраинской. И мы активно, наш университет, активная профсоюзная организация поддерживает непосредственно такие мероприятия. Мы предоставляем студентам, школьникам общежития на базе нашего университета. Почему мы это делаем, потому что это является большой преференциацией для нашего университета. Все знают про наш вуз. И даже маленькие дети, школьники, уже выпускники школ, они знают, что на нашей базе университета поддерживают не только все юридические специальности, а также поддерживают всяческую творческую деятельность. Другою частиною змагань був комедійний батл. Школярі продемонстрували легкість імпровізації. Просто вдома. А що я поймію від цього відповіду? Спасибо. Переможцями шкільної ліги сміху стала команда «Бумінгбай». Їх виступ та відповіді в батлі нікого не залишили байдужими. Школярів також чекав особливий подарунок від юракадемії. Це сертифікат на безкоштовну тижневу відпустку на спортивно-оздоровчу базу у Затоці. Ребята, все ваши эмоции, которые вы пережили сегодня, вы прекрасно их восстановите на нашей замечательной базе. Поздравляю вас, команда «Бумінгбай», чемпионы! Большое спасибо не только «Бумінгбай». «Бумінгбай» – это все. Ребята. Это директор наш любимый. Это мамы, это папы, это большая семья. Это столовая. Это наши друзья, наши тренеры. Это большое спасибо Никите Белым за такую прекрасную организацию. Спасибо редакторам. И нашему маленькому капитану, будущей звездочке.